Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Вітаю! Мабуть, немає жодного гурмана на світі, який би відмовився поласувати шматочком бісквітного рулетику. Саме сьогодні з бісквітного рулетику ми і почнемо. Мене звати Марія Крушинська. Я люблю готувати легко, просто і з задоволенням. Отже, нам необхідно зробити водяну баню. Для цього ми наливаємо в один посуд воду, доводимо її до кипіння і ставимо такий же посуд, тільки менший за розміром. Так, ось вона, бачите, в нас так, як поплавець, плаває. Тепер беремо 3 яйця, розбиваємо їх сюди. Всі зайві шматочки ми виймаємо. Ну, які зі скорлупи туди раптом потрапили. Нам необхідно додати 125 грамів цукру. Це 6 столових ложок. Треба розмішати. Просто розмішати. І ще не забудьте вімкнути духовку на 180 градусів. Тепер треба збити наші яйця разом з цукром прямо на водяній бані. Збиваємо у пишну піну. Так, ну от і все, нам цього вистачить. Тепер необхідно сюди просіяти 1 стакан борошна. Я просто зніму нашу кастрюлю. Треба обережно вимішати борошно разом зі збитими яйцями та цукром. Так, тепер важливий момент. Ми додаємо сюди 1 столову ложку гарячої води. На гарячій, якщо придивитись, рюмочка аж запітніла. Так. Ще раз вимішуємо. Так, все, тісто готове. Беремо противінь. І з запасом його треба заслати пергаментом. Обережно виливаємо наше тісто. Тоненьким шаром рівномірно його розподіляємо. Так, ну от нам і вистачить. Тепер на 8-10 хвилин нам треба занурити його у духовку. Поки наш бісквіт випікається, ми зробимо з вами начинку. Для начинки нам необхідно 180 грамів сиру маскарпоне. Так. І ківі, цукор і ваніль. Все дуже просто. Взагалі, бісквіт, його придумали моряки. Коли моряки йшли у своє плавання, додаємо 2 ложки цукру столові. Вони робили бісквіт тільки без додавання взагалі масла, через те, що він дуже гарно зберігався. Вони навіть називали його морські сухарі. Отже, одного разу такий бісквіт потрапив до королівського столу. Тоді його справді змогли оцінити за його смак. І вже почали додавати масло, вершки, сметану і різні інгредієнти. Так. А ми поки що з вами зіб'ємо маскарпоне з цукром і трішечки ваніліну.
Якщо ви ще на своїй кухні не познайомились з вершковим сиром маскарпоне, то запевняю, ви будете у захваті, тому що він не перевершений, особливо в різних кремах, особливо, наприклад, чизкейки, якщо ви їх полюбляєте. Я думаю, чизкейки полюбляє майже кожна людина, яку я зустрічала у своєму житті. Так, у нас вже готова начинка. Поки є час, я поріжу ківі. Ми його перемішаємо з сиром маскарпоне. Загорнемо у бісквіт. Ківі ми вже порізали. Зараз подивимось, як там наш рулет. Він вже готовий. Тепер необхідно. Необхідно його дістати. Так. Дістаємо разом з пергаментом. Це важливо. Так. Щоб ці хвостики нам не заважали, я їх підрізаю. Беру звичайний домашній рушник. І обережно його згортаю вже в рулет разом з пергаментом. Загорнули у рушник, і тепер хай він трошки відпочине та охолоне. Ми за цей час з вами зробимо яєчну локшину з лососем під вершковим соусом. Тепер ми приготуємо яєчну локшину з сьомгою і з вершковим соусом. Що нам необхідно? Локшина. Приблизно 250 грамів або 300. Треба її занурити у киплячу воду. Солити. І хай собі вариться до повної готовності. Локшина була визнана головним винаходом 20-го століття в Японії. Швидка та поживна, вона, звичайно, може бути і самостійною стравою. Проте у поєднанні з іншими інгредієнтами локшина перетворює їжу на букет смаків. Локшина з сьомгою – це лише один із сотні можливих рецептів, який, сподіваюсь, надихне вас на нові унікальні страви з додаванням локшини. Тепер нам необхідно розігріти сковороду, додати олію. Привіт! Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Вітаю! Серед овочів є один дивний експонат, як його тільки не називали. Підлежани, пакистани, синенькі і просто відомі нам баклажани. Мене звати Марія Крушинська, і сьогодні я буду використовувати баклажан як горщик для випікання копченої горбуші. Отже, баклажан необхідно попередньо підготувати. Як саме? Просто занурити баклажан, розрізаний навпіл, у підсолену воду на 5-7 хвилин. Все, дуже просто. Потім я вирізала серцевину. Ось вона. Я відкладаю баклажан і вмикаю плиту. Для нашої страви нам необхідно порізати одну цибулину. Так. З
Сковорода розігрілась, я додаю олію. Так, цибуля вже у нас нарізана. Хочу розігріти духовку до 180 градусів на класичному режимі. Так. Тепер я додаю цибулю на сковороду. Зменшу вогонь. Швидко нарізаю м'якоть баклажану. Тепер додаємо м'якоть баклажану до цибулі. Баклажани гарно поєднуються з помідорами. Нам необхідно взяти для цього рецепту 300 грамів помідору. І ще дуже важливо зняти з них шкіру. Це робиться дуже легко. В мене ось є просто гаряча вода, укроп. Я занурюю помідор. Трішки він в мене там плаває. І все, дістаю. Шкіра. Дуже просто. Її можна відокремити від помідору. Лишилося порізати ще й його. Про баклажан є легенда, в якій говориться про те, як один турок, спробувавши вперше майстерно приготовані баклажани, втратив свідомість. Стільки вразив його вишуканий смак цього овочу. Баклажани широко застосовують у кулінарії та консервній промисловості. Їх смажать, маринують, консервують, використовуючи упродовж року не тільки для розширення асортименту харчування, а й для зміцнення здоров'я. А от у стравах у поєднанні з рибою баклажан зустрічається нечасто. Рекомендую спробувати такий гастрономічний експеримент. Все дорізали. Так, баклажани з цибулею ми можемо вже вимикати. Тепер треба подрібнити зелень. Всього по 10 грамів. 10 грам цибулі, 10 грам петрушки і 10 грам кропу. Майже все готово для рибки. Нагадаю, що ми беремо рибу-горбушу. Нам необхідно 200 грамів. Горбуша – це моя улюблена риба. Моя бабуся, коли приїздить до мене у гості з Білгороду, вона постійно привозить з собою великий шматок копченої горбуші. Ця риба і так мігрант. Вона постійно кудись мігрує, тому що вона може розвиватись як і у прісній воді, так і у солоній. Тепер всі інгредієнти змішуємо. Ви пам'ятаєте, плиту я вже вимкнула. Мій чоловік розповідав мені, коли він був на Сахаліні, то там горбушу її взагалі не дуже цінують. Її відловлюють, збирають з неї ікру і просто викидають. Я думаю, нам, українцям, це не зрозуміло, тому що як? Вона ж така смачна. Просто там дуже-дуже багато риби. Тепер я додала помідори. І все, начинка готова. Тепер я беру 40 грамів сиру. І натираю.
Ось в нас вже є 40 грамів сиру. Тепер я беру баклажани і начиняю їх горбушею з овочами. Я знаю точно, що це вже дуже смачно. Але коли вони пропечеться, ну буде не перевершено. У нас начинки вийшло більше, ніж самого баклажану. Тому, якщо у вас з вашого урожаю ще залишилося трішки баклажанів, ви можете дуже швидко зробити ще на 2 порції. Не буду більше знущатись над баклажанами, просто присиплю сиром і відправлю у духовку. Буквально 10-15 хвилин наша духовка розігріта до 180 градусів, і ми можемо втамувати наш гурманівський голод. Зараз ми приготуємо шоколадний бісквітний рулет з апельсиновою цедрою. Що нам необхідно? Нам необхідно взагалі на весь рецепт всього 5 яєць. Спочатку я буду використовувати 3. Відокремлюємо білки від жовтків. Так. У нас залишилося ще 5 хвилин. Я буду сподіватися, що ми встигнемо. В мене є 100 грам цукру. 50 до жовтків, 50 до білків. Половинку. Сюди. Половинку сюди. Так, тепер необхідно збити і те, і інше. Пишна піна в нас вже є, а тепер я заховаю це у холодильник. Вже час дістати баклажани, бо вони готові. Ось наші баклажани, хай вони охолонуть, а ми не будемо затримуватись, продовжимо з бісквітом. Тепер нам необхідно збити 3 жовтка і додаємо туди ванілін або ванільний цукор. Якщо ванільний цукор, то 1 чайну ложку. Якщо ванілін, то просто щіпку. Так. Так. Перемішали. Щоб жовтки краще взбити, пропоную додати нам 1 столову ложку теплої води. Так буде легше. Вистачить. Тепер, що нам необхідно зробити далі? Я подрібнила заздалегідь 50 грамів звичайного темного шоколаду. Я його просію. Крупні частини, які в нас залишаються, ми залишимо для прикрас. Ось, такі зернятка. Я їх повертаю назад. Так, тепер крохмаль. Я додаю 65 грамів крохмалю. Так само його просію. Тепер мені необхідно взяти 2 столові ложки борошна. Це 50 грам. Якщо вам цікаво, чого ми беремо так мало борошна,
Тому що крохмаль за своїми властивостями його замінює. Так, тепер чайна ложка розпушувача. Вже було. І одна столова ложка какао. Багато какао не треба, бо буде дуже гірко. Беремо нашу жовткову суміш і додаємо обережно до всіх сипучих інгредієнтів. На низьких обертах обережно перемішуємо. Необхідно обережно сюди ввести білки. Слово «рулет» походить від слова «загортати». І зараз я нібито загортаю наші білки у тісті. Обережно, щоб вони не впали. Ну, в принципі, я завершую вимішувати тісто. І ми можемо його вже перелити у форму. Так, я заформую. Консистенція у вашого тіста має бути рідкою. Тобто ми його виливаємо на пергамент. Так, все, вистачить. До речі, тісто любить, коли з ним розмовляють. Воно, як дитина, любить увагу. Так, духовка в нас ще залишилась розігрітою після баклажанів. Я сюди ставлю бісквіт на 10 хвилин. Тільки будьте обережними, не пересушіть бисквіт, щоб він у вас гарно звертався потім. Зараз я тут все поприбираю і будемо готувати смачний крем для бисквіту. Ямі! Що ж, в мене є 2 хвилини, щоб я розпочинала робити крем. Для цього що я роблю? Я вливаю молоко у посуд і його треба розігріти. Окремо мені треба змішати 2 жовтки з ваніліном. Тепер сюди я маю додати ванілін. Так. Є. А до молока 2 столові ложки цукру, це 50 грам. Хай тепер цукор розчиняється, а я дістану бісквіт. Так, тепер обережно я виймаю разом з пергаментом.
Необхідно, поки він ще гарячий, загорнути його вже у рулет. Так, тепер я загортаю у рушник. Він має охолонути. Доки бісквіт буде охолоджуватись, ми встигнемо зробити як крем, так і набій. Так. Тепер яйце з ваніліном я трішки розбиваю. І обережно додаю до молока. На дуже слабкому вогні вони залишаються. Ну і найголовніший інгредієнт в нашому бісквітному рулеті – це апельсинова цедра. Я її так само додаю до крему. Що ж, дочекайтесь, коли він почне густішати. Вимикайте плиту. Зараз він трішки охолоне, і я додам сюди маскарпоне 250 грамів. І все добре взіб'ю. Поки він охолоджується, я зроблю коктейль Джамбо. Знаєте, коктейль Джамбо був названий на честь відомого африканського слона. Основним інгредієнтом є манго. Я подрібню 3 середні шматочки манго. Не знаю, мені постійно манго нагадує наш вітчизняний гарбуз на смак. Тільки трішки ще колючіший, я б так сказала. Зараз я сюди додала половинку консервованого персику. Так, тепер 50 мл вершків. Чим жирніший, тим краще. І тепер додаю 20 мл бузини. Залишилося додати сюди лід і взбити блендером. Поїхали. Все, досить. Оп. Коктейль готовий, баклажани готові. Тепер зараз я завершую з кремом, намащуємо бісквіт і все готове. Я додаю до крему сир маскарпоне 250 грамів. Нам вистачить. Все, тепер я йду за рулетом. Треба відділити його зараз від пергаменту. Що ж, тепер
Залишіть одну третину крему для того, щоб прикрасити бісквіт. А зараз інші дві третини просто розливаємо по бісквіту. Бісквіт в нас дуже-дуже ніжний, тому він гарно в себе впитає крем. Тепер загортаємо його знову. Тепер я викладаю рулет на тарілку. І спинку рулету треба ще намастити кремом. Пам'ятаєте, ми з вами залишили трішки шоколаду. Коли ми його просіяли, в нас затримались крупні шматочки. Зараз ми ними прикрашаємо. Все, я думаю, вистачить. Тепер я викладаю баклажани на тарілку. І все, все готово. Ну от і все на сьогодні. Ми приготували коктейль Джамбо, баклажани з копченою горбушею і ніжний бісквітний рулет з шоколадом та апельсином. Наповніть сьогодні свій день ніжністю. Бувайте! Баклажан з копченою горбушею. Інгредієнти. Один великий баклажан, помідор – одна штука, рібчаста цибуля – одна штука, 200 грамів копченої горбуші, 40 грамів твердого сиру, 5 гілочок петрушки, 5 гілочок кріпу, зелена цибуля – 10 грамів і 5 столових ложок рослинної олії. Шоколадно-апельсиновий рулет. Для приготування рулету візьміть 5 яєчних жовтків, 150 грамів цукру, 4 чайні ложки ванільного цукру, 50 грамів шоколаду, 3 штуки яєчних білків, 50 грамів борошна, 65 грамів крохмалю, 5 грамів розпушувача, какао-порошок 25 грамів, молоко 200 мл, 1 чайна ложка апельсинової цедри і 250 грамів сиру маскарпоне. Коктейль Джамбо. Інгредієнти. 3 шматочки манго, половинка консервованого персику, 55 мл вершків 33% і 200 мл сиропу бузини.